чуєм веселий танок на Майдані Конго. Давай танцювати так енергійно і так довго. Приходить тато і каже, дай мамі поспати. А я не хочу, я хочу співати, я хочу співати. А мої друзі живуть на зеленому лосі, на тому лосі треба шахтовиста, роста така чиста. А мої друзі люблять траві повалятись на бозі, траві лежати, росу збирати, прозоре на мисто. Ми то фактично, самі то фактично, нікого немає. Бачать кров поросятка, нервні вовки догризають. Побалиши на світрек, та його вже ніхто не побачить. Три голосні, та що перескажіть, поясніть, що це все значить. А мої друзі живуть на зеленому лосі, на тому лосі треба шахтовиста, роса така чиста. А мої друзі люди тобі повернетись на позі, тобі лежати, росу збирати, прозорену місту. Шалене з певеєм, нас була спільна дорога, але нарешті кожен пішов своєю. Радо ставили землю свою в собі, не лишили за слави. Але ложки на вас певніх також якось, як не від облави. Бо мої друзі живуть на зеленому лосі, на тому лосі треба шовку близька, роста така чиста. А мої друзі люблять траві повалятись на позі, траві лишати, росу збирати. Я хотів стати лордом, але замість того отримав по морді, по морді. Не мали що дати, забрали солдати, забрали закону о лазі. Спахнувши вже, там вже не горить, не палала на лазі. Я поїхав до Чилі, а наших там майже нікого немає. Бо мої друзі живуть на зеленому лосі, на тому лосі треба шаховиста, роста така чиста. А мої друзі люблять траві поворятись на позі, траві лежати, росу збирати, прозоре на мисто. Доброго вечора всім! Щось погано вас чути. Доброго вечора! А тепер давайте привітаємось не з нами, а одне з одним. Доброго вечора всім! Ми група «Тартак». Будемо грати багато всього, впевнений, що багато всього і не заграємо з того, що ви хочете почути. Просто в нас пісень дуже багато. Але будемо пробувати вас заохочувати, робити з нами звичні фішечки. Перша фішечка – вчимо, потім співаємо і танцюємо пісню з нового альбому «Ритмотека». Уже дівчата підказують. Нестримний рух! Нестримний рух! Нестримний рух! Шалена спека! Шалена спека! Це ритмотека! Це ритмотека! Більш-менш вивчили, тепер танцювальні рухи вчимо. Ну, він тільки один, дуже простий, треба пальчик вгору, один пальчик вказівний. Тільки вказівний, інших не треба пальців. І з тим пальчиком вгорі танцює, як хто вміє. Ну, хто як вміє, головне, щоб пальчик був. Все, більш нічого не треба. Ви танцюєте, співаєте, ми танцюємо, співаємо. Разом це все. Група «Тартак», «Під камінь» та «Ритмотека». We'll be right back.
тисяч заняттів. Ми починаємо практику руху. Плани відсутні, цілі розмиті. Це відпочинок тіла і духу. І пальці вгору, нестримний рух. Шалена спека, це ритмотека. Це ритмотека, нестримний рух. Шалена спека, це ритмотека. Це ритмотека, тепер самі! Ой, які молодці! Нестримний рух. Шалена спека, це ритмотека. Ще тут, бо тут нас багато. Однак ми не разом, а кожен окремо. Ми тут танцюємо, бо це наше свято. Хто не розуміє, то їхня проблема. І всі разом, не стримуй. Шалена спека, це ритмотека, це ритмотека, не стримуй рух. Шалена спека, це ритмотека, це ритмотека, ще трошки, не стримуй рух. Шалена спека, це ритмотека, це ритмотека, не стримуй рух. Шалена спека, це ритмотека, це ритмотека. Перша на друга, дорівнює третя. А третя – це рух, рвучки безперервний. І так все життя, аж до самої смерті. Не стримуй рух, шалена спека, це ритмотека. Це ритмотека, не стримуй рух. Шалена спека, це ритмотека. Це ритмотека, знову собі! Ой, молодці, не стримуй рух. Шалена спека, це ритмотека. Це ритмотека. Можу констатувати той факт, що ви непогано потанцювали, поспівали разом з нами. Дякую вам за це! Пісня називається «Dance, Dance, Dance» або просто «Три денс». Приготувались? Dance, dance, dance.
4 паузи. На кожну паузу я вас прошу всіх разом зробити ось таке. Якщо ми зробимо, буде гарно, і ми будемо вдячні вам. Приготувались? Кохнемо, приготувались? Dance for the dance, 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 dance. Сьогодні нам випало таке неймовірне щастя. Ми маємо можливість заграти пісні з кожного нашого альбому. Альбомів у нас дуже багато, пісень ще більше. Але сьогодні заграємо хоча б з кожного по одній, але заграємо. Є і неприємні новини для тих, хто любить звичні пісні з нашого репертуару. Ну, звичні я маю на увазі, які ми традиційно з концерту на концерт виконуємо. Багато з тих пісень сьогодні не буде. Зате будуть деякі пісні, які ми граємо рідко. А що ще сказати? А зараз буде повільна пісня з альбому «Сімка». Нещодавно вийшов на неї кліп. Кліп вийшов такий собі, мені зовсім не подобається. Але пісня класна. Називається «Ілюзія». Туди, де блимають блискавки,
бо часом здається, що близько ти. Через тебе покинув друзів я, а ти – це просто ілюзія. Туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти. Через тебе покинув друзів я, а ти – це просто ілюзія. А ти – це просто ілюзія. Дуже дякуємо. А ви можете поаплодувати трошечки гучніше? Ви можете. Дякуємо! Група «Тартак» продовжує свої пісні тільки для вас сьогодні тут, на фестивалі «Під камінь». Вчора закінчився вечір, а я вже не хочу нічого, крім того, щоб ти спакувала речі. Скарні свої та поради залиш при собі, я ж до тебе не несу. Креми, парфуми, пудри, помади поскладаю валізу. Ти тусуєшся, мені остогидло чути твоє постійне миття. Я ти тусуєшся, мені ти набридла, я хочу пожити нормальне життя, я не тусуюся. А ти починаєш розмови про все, що до цього було між нами, а я до розмов не готовий, я просто хочу тебе бити з нами дома. Краще, ніж нас не пускати монетку в торбу, а торбу на печі. Ключ повертаєш, виходиш із хати і аріведечі. Я де тусуюся, мені остогидло чути твоє постійне міття. Я де тусуюся, мені де набридло, я хочу пожити нормальне життя. Я де тусуюся. Yeah.
далі. І я не піддамся контролю. Всі ваші спроби не вдалі. Хтось каже, мені мало бруду. А я кажу, геть до холяри. В лайно я стрибати не буду. В мене інакші манери. Мені не вастути, що панки не можуть бути охайні. Чистити зуби зранку, а ввечері вбитися в ванні. І я не роблю брюботину. І я нап'юсь до срачки. І я вже казав про спину. І також казав про рацький рап. І гучно поскандувати назву групи, яка зараз знаходиться на сцені. Ні. Так, то в ліс, то по дрова. Давайте всі разом. 3-4! Прожито, яке за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір крито, це наше літо. На жовтим житом нависає блакитно, небо просторе, сміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю. Полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце тече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Попробу сонце тече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Цим летом дощ піде несамовито. Рясти немов зідра, дрібний як через сито. І грим не грим, попушно лунко сердито. Так як же наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром. І підуть разом і блокатимуть світом. А нам заблишиться гарячим привітом. Тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю. І знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце тече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Попробу сонце тече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Гаряче, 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 гаряче. Yeah.
Легко було би, щоб то ми вийшли на сцену, заспівали би всі такі відомі пісні, як ця, і пішли. Всі були б задоволені. Крім нас. Бо нам хочуть заграти пісні, які ми граємо рідко. Або рідше, або недавно почали грати. Щоправда, це зовсім не стосується наступної пісні. Бо цю пісню мусимо на кожному літньому концерті грати, бо вона дуже літня. Група «Тартак» спеціально для всіх гостей фестивалю «Під камінь». Пісня називається «Бучачака». А як буде
будемо вертати, будемо голосно співати, так що луна тієї пісні буде по світу мандрувати. Ця земля, серця і душі, наче напуває світло. Нам є чому радіти, бо ми землиця є тільки ти, діти. Буча-буча-бу, чака-чака-чака, буча-буча-бу, чака-чака-чака, буча-буча-бу, чака-чака-чака, буча-буча-бу, буча-буча-бу, чака-чака-чака, буча-буча-бу, чака-чака-чака, буча-буча-бу, чака-чака-чака, буча-буча-бу. І знову пташечки на останок. А тут на сцені велика пташка. Дуже вдячний кожному, хто нас підтримує своїми рухами, своїми криками, своїми оплесками. Для кожного артиста це дуже важливо, а групі «Тартак» завжди щастить. На наші концерти приходить найкраща публіка. Сьогодні знову вона така. Дякуємо вам за це! І я насправді не заграю, я кажу те, що думаю. Тому що, якщо люди готові дарувати взаємно той настрій, який отримують зі сцени, то, звичайно, що кожному артисту це приємно. І я буду продовжувати експлуатувати ваш гарний настрій. Знову буду заохочувати до танця. Зараз будемо виконувати пісню, яка називається «Їм було байдуже». Ми цей танок танцюємо на кожному концерті, коли виконуємо цю пісню. І я сподіваюся, що сьогодні під камінь не підкачаємо, ми зробимо прекрасний танець. Це ми починаємо. Починаємо танці! Лісо покриті гори, високі смеркові смоли, березові стоки, стаєш і кайфуєш від панорами, і розріжуть його порублені шрами. Хто зробив таку межу, перетворив ліс на побілий сажу, гуцули та бойки доклали сили, дерева зрубали, гуків попалили. Їм було байдуже, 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 їм було байдуже. Степ-степ-степ до кола, широкий автолити вперед, руйнуючи спокій на трасі, потрохи зростає напруга, туди одна смуга і сюди одна смуга. Розтягнули з колони, пруть ватажівки, подібні мов клони, їх обігнати багато відверти, на інших вони не звертають уваги. Їм було байдуже, їм було байдуже, ва-ва-ва, їм було байдуже, їм було байдуже, ва-ва-ва, їм було байдуже, їм було байдуже, ва-ва-ва, їм було байдуже. Сонце страви, море глибокі, люди на плечі лежують боки. Умив за смаку, в хвилях прибою, страху залюд прохолодним напоєм. Вони не заплачують від чужої біди, від чиєїсь невдачі. Ми їх не цікавить, з якої причини виходять на берег мертві дахівни. Їм було байдуже, їм було байдуже, ва-ва-ва, їм було байдуже, їм було байдуже, ва-ва-ва, їм було байдуже, їм було байдуже, ва-ва-ва, їм було байдуже, їм було байдуже. Байдуже,
Це не брешу, правду кажу. Був найкращий таночок, який я бачив за ці часи. Дякую вам за це! І я поясню, чому найкращий. Тому що ніхто не сачкував, не було плям, не було лисин, знаєте? Все виглядало дуже дружно, злагоджено і однорідно. Ви молодці, дякую вам, ми продовжуємо! Останнє складне випробування на сьогодні, тому що буде пісня, в якій ми заохочуємо всіх присутніх відірватися від грішної землі, бодай на якусь секундочку. Зробити це можна ось так, піднявши руки догори, руки догори, а ногами відштовхуючись від землі ось так. Десь так, давайте спробуємо, всі. Пробуємо. Відчуваєте, як класно в польоті? Але це не найскладніше. Найскладнішою буде фішка, з якої я пропоную почати. Я особисто це побачив на концерті групи Rolex і подумав, о, класну фішку пацани вигадали. А потім я побачив це ще на одному концерті, ще на одному, і подумав, мабуть, це не ті пацани вигадали, це просто класна фішка. Тому я думаю, що нічого поганого не буде, якщо ми зараз цю фішку разом з вами зробимо, телебачення зазніме, потім всьому світу покаже. Треба присісти всім. Всі, сідаємо. Сідаємо всі. Ніхто тут не має складнощів з присіданням. Ніхто не почувається людиною пенсійного віку. Мені він уже 41, і то я сиджу разом з вами. Всі, присідаємо,
Всі, всі. Зараз буду просити хлопців, щоб паличками вас присаджували. Ну не псуйте нам картинку, ну сядьте всі, ну що ж ви там стовбичите? Ну? Думаєш, такий капелюх, як в мене, все, герої, ну сюди. Ну сядьте всі, ну що ви там? Так, посадіть хтось до того хлопця, дайте йому піддих чи схопіть там за дві штуки, знизу потягніть. Ну ще, ну... О, клас. І на початку пісні, коли я кажу 1, 2, 3, 4, летимо вгору. Все просто. Ми готові, ви готові, приготувалися. Чуєш? Диригент, присядь теж. Все, ми починаємо. Спеціально для вас. Сидимо, сидимо. Сидимо ще. Ще сидимо. Ей, слемери, сядьте. Не псуйте картинку. Ще ні, ще рано, ще рано. Давайте спочатку. У нас там слемери все зіпсували. Слемери, ну майте витримку, слухайте ж мене і музику. Давайте ще разочок. Це була репетиція, погана, невдала репетиція. Так, сядьте там, група. Один, два, три, чотири. Я вийшов із квартири, починаю тарифані, тарипари, тирипири. Йду по тротуару, гуляю по бульвару, дивлюся на зібраки, відбираю собі пари. Усім посміхаюсь, стилаюсь, не пісаюсь, приловлений та добрим, бо бути намагаюсь. Ведучи мої сьогодні все лише хороші, чомусь на мене люди всюди дивляться вороже. Танки, паркани, кашкетки, каштани, повинкове тумби, киянки, кияни. Гості, столиці, столовки, товаровисні, стоянки, го-го. Занадто на вересні, вранці, магазини, в магазинах, вітрини, з вітрини, манекени задивляються на мене. Задивляю мене повний екстаз, зриви всі. Піду я від вас, я у небо стрибаю. Я поставлю, що не даю, не криво розмовляю, розглядаю. Я у небо стрибаю, в мене щастя розбиваю. Зори бачу, розриваю, но стріляю. Я у небо стрибаю, він одно небо тримаю. Без камеця стріляю, розриваю. Я у небо стрибаю, це за тіну затуляю. Закриваю. На чужі тюбі їде кость, морда те сократе, це мабуть гость. Я хотів пройти дорогу, постав на себе ногу, не вирежу, на не бачу, він зуби мене молодого. Тарив, стону, тріснув, трахну, тарахну, тарахну, загилив, шарахну, погрів, все ці дрів, садуну, ковану, бахну, побахну, бухати, вшибану, о-о-о. І у вас я лежу на асфальті, фак не так, не добре мені, так, не добре мені. Мені так погано, я вже хочу до мами, та нема, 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 повиш мами. Та з мене проїжджай на автомобілі, червоні, чорні, жовті, зелені, сині, білі. Та рептом душому я звернулася до тіла, лися, папа. Я полетіла, я у небо стрибаю, я про себе вже рибаю, розігрила, розправляю, розправляю. Я у небо стрибаю, мережанки розбиваю, зори пальцями зриваю, не збираю. Я у небо стрибаю, він долонями тримаю, лишкавицю стріляю, розриваю. Я у небо стрибаю, за цією затуляю, закриваю. Все з висоти, тарето помічаю, що піді мною тут. І одразу розпускаюсь, так авто набираюсь. До тебе відходу румову заложу, при цьому посміхаюсь. Так сумнив з тебе самому, де ми підемо додому. Нам бута товариша випавлю, то ніколи нікому. Нужляє голова, ух, я зараз разом зійду. Ти просто молодчина, я просто молодець. На цьому все, кажу всі кінець. Я у небо стрибаю, я про себе вже не дбаю. Руки крила розправляю, розправляю. Я у небо стрибаю, хвилю шапку збиваю. Зорі пальцями з